І ранок на сьому продовжує свою роботу і продовжує свою роботу гостьова студія. Я хочу вас познайомити з чарівними дівчатами. Вони будуть розповідати про щорічний диктант, який проходить в нашому місті, який присвячений до 24 серпня, якщо я не помиляюся. І зараз тут перебувають на білих диванах Наталя Мажарова, голова оргкомітету вишиванкового фестивалю, та Діана Князяна, організатор масового диктанту. Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Як прокинулися сьогодні? Прекрасно. З гарним настроєм, тому що вже менше тижня до старту вишиванкового фестивалю в Одесі. У нас вже вся команда працює на завершальних етапах і готує це свято до Дня Незалежності для всієї Одеси. І тому настрій просто чарівний. Це чудово. Я рада це чути і рада, що ви сьогодні у нашій студії тут перебуваєте вже вчетверте в нашому місті. Буде проходити досить незвичайна подія, масовий такий диктант. Розповідайте, що підготували цього року. Ну, так само, як і минулого року, в нас залишається той самий імпровізований клас на площі біля Дюка. Ми ставимо парти, люди сідають і пишуть. Але цього року диктуватиме текст сучасний український письменник Любомир Дереш. І цього року ми ще ввели таку новацію. Ми вирішили розділити учасників за професійною приналежністю. У нас буде дві категорії: категорія любителів і категорія професіоналів. До категорії любителів входять усі, а до категорії професіоналів особливі. Не усі так. Ти не потрапляєш в жодну. Дякую, це мені дуже приємно це чути від тебе, колего. Отже, разом будемо з тобою на лавці запасних сидіти. Так. Так, категорія професіоналів включає в себе спеціалістів з української мови, вчителів, викладачів української мови, тобто ті, хто професійно володіє мовою. Це ми вирішили зробити для того, щоб зробити умови більш справедливими, щоб учасники приходили і були у рівних умовах. Так. А скажіть, будь ласка, ті люди, які зараз навчаються на викладачів української мови або філології, або вже закінчила та не працюють за фахом, у яку категорію їм? Так, ми думали над цим питанням. Так, це складно. І не запросили таких людей. Це вона на себе зараз так. Куди мені? Враховуючи те, що якщо людина, наприклад, студент, вона ще навчається, тому вона ще якби такий маленький спеціаліст, тому її до категорії любителів всіх. А якщо вже закінчила, то піде до професіоналів. Я зрозуміла, конкуренція буде жорстка. Головне, диплом не забудь собою. А я буду підтверджувати цю інформацію. Так, ну що ж, у вас, до речі, будуть якісь, можливо, ви вже знаєте, зіркові гості на цьому диктанті? Це вона завітає? Знову на тільки. Завітає до вас, можливо, хтось там із політиків, із співаків. Це буває? Ну, взагалі-то вишиванковий фестиваль вже 11-й рік як аполітичний захід з моменту його заснування. І будь-яка людина, будь-який одесит, будь він політик чи ні, він може приходити на фестиваль з будь-якою посадою просто у вишиванці, без цього префіксу зі своєю посадою, і на рівних умовах брати участь як у масовому диктанті з української мови, так і у всіх інших заходах на рівні з нашими волонтерами. А були раніше у вас якісь такі прецеденти, якісь гості, з якими приходили перевірити своє знання української мови? Саме по українській мові. Саме я про диктант хочу запитати. Вишиванковий фестиваль теж, чому ні? Ну, у нас зазвичай ми беремо зірок для того, щоб вони читали нам диктант. Ага. У нас, наприклад, у 17-му році читав диктант Олександр Авраменко, який є розробником всіх навчальних програм з української мови. Це мій один з моїх викладачів, до речі. А, тоді не треба туди йти. Не треба? Бо він тебе одразу. Це в минулому році було. Ага, ну все. Так, і він веде програму на 1+1, сніданок з 1+1. Угу. Коле. Добре, зрозуміло. Так, але абсолютно всі результати диктанту, вони є конфіденційними, тобто людина з будь-якою посадою може прийти, перевірити свої знання, і якщо вона захоче оприлюднити свій бал за цей диктант, то вона може це оприлюднити. Якщо вона не захоче, то оргкомітет фестивалю гарантує повну конфіденційність.
мене, до речі, здивував один рядок. 26 серпня зі сцени будуть оголошувати результати. Це про що саме й мов? Бо я одразу злякалася, там кажу, там Рогозянська Ірина, 2. Мінус 2, так. Це ми розуміємо, буде? Що потрібно якось зберегти умови конфіденційні, як про це говорила тільки що Наталка. Тобто ми оголошуємо лише переможців дитанту, оскільки в нас це відбувається у форматі конкурсу. І ми оголошуємо лише перші, другі та треті місця. Їм вручаються призи, грамоти. І зошити в косулі. Щоб почерк. Ні, так, ну, призи зазвичай у нас... цього року це сюрприз, ми поки що не розголошуємо, але зазвичай це такі дуже цінні призи. Минулого року це були годинники, ще раніше це були вишиванки. Угу. До речі, чи є якісь особливі умови для тих, хто вже перемагав у ваших конкурсах? Так, оскільки в нас вже був такий випадок, коли Юрій Батан, він переміг 2 роки підряд. І для того, щоб точно для всіх забезпечити рівні умови, ми вирішили впровадити таке правило, воно досить жорстке, але ми сподіваємося, що нас зрозуміють. Всі переможці, які минулих років, які вже отримали перші, другі та треті місця, вони можуть брати участь у диктанті, але вони беруть участь на умовах поза конкурсом, щоб дати можливість іншим виграти. Так, тобто у розіграші призів брати участь вони будуть. Оце, як знаєш, те ж саме, що Динамо та Шахтар постійно стають чемпіонами України, а треба давати інше. Ось приблизно так. Отже, я пропоную зараз переглянути невеличкий ролик і вже потім поговорити трохи ще про вишиванковий фестиваль. Що ж, подивилась ми на гарних людей у вишиванках, поспівала. Я не буду приховувати цього, це я усім співала тут зараз. На себе взяли цей удар, це фірми не випустили. Давайте все ж таки про подію поговоримо. Так, я хотіла загалом поговорити про вишиванковий фестиваль, яка програма і якого все ж таки числа ви стартуєте. Ми стартуємо 23 серпня, це наступна п'ятниця, це День державного прапору України. І закінчується фестиваль включно до 26 серпня. Тобто 4 дні на Приморському бульварі біля Дюка, вхід вільний, всіх запрошуємо, всіх чекаємо, всіх, хто цікавиться українською культурою, всіх, хто відчуває натхнення після таких масових святкувань. Буде дуже весело, у нас насичена програма абсолютно для різних вікових категорій і для всіх одеситів.
що буде входити у цю програму. Можливо, хоча б якось можна обмежити там по днях. Так, цього дня будемо робити це, наступного це. А може десь можна слідкувати за цією інформацією, за цим розкладом? Ну так, безумовно, це соціальні мережі вишиванкові фестиваль, Фейсбук і Інстаграм. У нас є сайт wfod.ua, де вже висить ця програма, ви можете її собі скачати навіть. І якщо говорити про дні, то 23 число, День державного прапора, старт об 11 годині з урочистого розгортання 28-метрового прапора України Потьомкінськими сходами. Це надзвичайно видовищне явище. Весь день цей працює вже ярмарок народних майстрів, працюють різні дитячі зони і різні активності на території фестивалю. А ввечері, накануні Дня Незалежності, ми завжди робимо акцію пам'яті загиблих, заради хто допоміг здобути нам цю незалежність і утримувати її. Тож запрошуємо всіх на 20-ту годину зі свічками приходити до Дюка на хвилину мовчання. І 24-те число – це вже День Незалежності, найголовніша подія фестивалю. Це вишиванковий ланцюг на першу годину. Якщо у вас є вишиванки, будь ласка, приходьте, буде дуже весело. Тому що навіть роздивлятися всіх, ну, ці тисячі гостей у вишиванках різноманітних – це, ну, естетичне задоволення для будь-кого. І знову ж таки, весь день працюють різні активності, фотозони. У нас цей рік буде вперше, до речі, від Центру української культури буде виставка народного вбрання і речей побуту, виставки вишиванок. Там будуть фахівці, які розкажуть супер глибоко і спеціалізовано, що носили саме в Одеській області, саме в нашому регіоні. Це дуже цікаво, до речі. Так, і можна буде якраз, ну, повністю подивитися, знаєте, і на ярмарку все, що роблять зараз сучасні майстри, і все, що робили багато віків наші майстри. І ну, активності просто дуже багато. 25 число – масовий диктант, це головна подія. 26 число я не знаю, 26-го так всього багато. Оголошувати точно оголошувати диктант, так. І ще відкриття якесь? З 24 по 26 ввечері працює ще концертна програма. У нас молодіжні рок-гурти. Не тільки рок-гурти, там є і електро, тому будь-хто теж знайде собі щось на свій смак. І ще з таких цікавинок, я тільки на днях нам офіційно підтвердили співпрацю. У нас, наприклад, на фестивалі це перший рік буде можливість зареєструвати шлюб за одну годину. Ну, тобто ми насичуємо активностями дуже цікавими, такими, щоб кожен знайшов для себе, ну, щось унікальне і міг якось, ну, не знаю, вовлечся у святкування Дня Незалежності. До речі, ярмарок буде, так? Так. Що на ньому будуть представляти? Ох, ну, по-перше, скажу, що відбір на ярмарок вишиванкового фестивалю – це величезний процес. Він починається ще на початку літа, і у нас заявок в 3 рази більше, ніж ми можемо взяти учасників ярмарку. Цей рік 40% всіх ярмарківців, вони будуть нові, тому що ми хочемо показати одеситам нових майстрів і нові техніки, нові вироби, що взагалі вміють робити наші українці. На ярмарку будуть, ну, у нас, по-перше, вишиванки, це безумовно. Найкращий вибір вишиванок в Одесі від виробників з різних куточків України на вишиванковому фестивалі. І, вибачте, додам, що там дійсно можна купити просто унікальні вишиванки, дуже гарні, і обов'язково вам треба туди завітати. Я просто знаю зі свого досвіду. Так, так. Потім відразу можна придбати різні подарунки для всієї родини. Якщо у вас є гості якісь, то можна їм сувеніри приготувати. Можна підібрати дуже багато прикрас, які здійснені в різних сучасних техніках. Потім всі види народного мистецтва, там, починаючи з фрівеліте, гончарства і закінчуючи там чимось, ну, дуже-дуже сучасними техніками, вони всі є, тому що координатори ярмарки, вони роблять певні квоти на певні види мистецтва і набирають найкращих по цій з кожних квот.
Отже, на жаль, не лишилося майже в нас часу. Підказують мені, що маємо бігти далі за сценарієм. Я зараз прошу по черзі вас кожну запросити на початок вишиванкового фестивалю і, звичайно, на диктант. Будь ласка, слово вам. Мерехти червоним камера, в яку треба говорити. Отже, шановні одесити та гості нашого міста, ми запрошуємо вас на дуже важливе свято. Це день народження нашої рідної країни. Їй цьогоріч буде 28 років. Ми готуємо величезне святкування в центрі біля Дюка на Приморському бульварі. І з 23 по 26 серпня чекаємо всіх вас в гарному настрої. А 25 серпня о 17:30 підходьте до Дюка і будемо писати диктант з української мови. Але в нас також є важлива умова, потрібно попередньо зареєструватися на Facebook-сторінці фестивалю. Дякую вам за запрошення, дякую, що прийшли сьогодні до нас на ефір. І я бажаю вам, щоб захід пройшов неймовірно яскраво і надихав вас і надалі створювати такі яскраві заходи в нашому місті. Дякую ще раз.